Німого в лісі нас нема нічого. Ото ти все отак сидиш у лісі? Я зроду не виходила ще з нього. Це був дуже цікавий і захоплюючий досвід. Я читала лісову пісню «Мавка». Поезія Лесі Українки дуже цікава, і кожен раз, коли ти читаєш, відчуваєш зовсім різні емоції і почуття в тебе появляються. Багато в неї є і віршів, і поем, які справді можуть довести до сліз. Всього в альбомі 22 поезії, серед яких лірика, уривки з казок та поем, дитячі вірші. Записали аудіозбірку ось на цій дитячій студії, що у центральній дитячій бібліотеці. Тут працює в цій студії бібліотекар і звукорежисер Ігор Харачко, який саме записував цих людей, обробляв кожний запис, накладав музику, відбирав по тембру голосу цей порядок, за поезію, щоб це було логічно, плавно переходило одне в одне і було чимось одним компактно цілим, як вистава. Наймолодший учасник запису – це хлопчик, якому всього-навсього 7 років. Це наш читач, це особлива дитинка. І ми вирішили саме з нього розпочати цей альбом. Ельдар Питоян. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж би ви так високо виросли на гіллі? Це вже другий аудіоальбом, записаний у дитячій студії. Перший створили у 2019 році. Це був альбом поезії Богдана Ігоря Антонича. Записуватись на студії можуть діти, які є користувачами міських бібліотек Львова, безкоштовно. Почалося з чого? З того, що ми почали записувати творчість дітей. Наших користувачів, наших читачів, якщо хотіла дитина записати вірш чи пісеньку, чи будь-що інше, що вона сама придумала. Це студія аматорська, але разом з тим цього достатньо для того, щоб дитина могла себе проявити, свої можливості. Послухати презентовану аудіозбірку поезії Лесі Українки можна буде на ютуб-каналі бібліотеки Львова для дітей. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, новини на Суспільному, Львів.